Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Вищий антикорупційний суд підтримав позицію САП і застосував запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 12 мільйонів гривень для Андрія Клочка, якого підозрюють в незаконному збагаченні на суму понад 11 мільйонів гривень. Про це інформує спецантикорупційна прокуратура. У її повідомленні йдеться, 10 травня слідчий суддя ВАКС підтримав позицію прокурора САП та застосував запобіжний захід у вигляді 12 мільйонів гривень застави до чинного нардепа України, якого підозрюють у незаконному збагаченні на понад 11 мільйонів гривень. Також на підозрюваного покладено такі процесуальні обов'язки. Застава має бути внесена не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу. Як повідомляється, строк дії обов'язків, покладених на підозрюваного, до 10 липня. Не виключення, що до цього часу застава, як зазвичай, зменшиться, а Клочок буде у програшній позиції, просто вийде сухий з води. Останнім часом, як бачимо, саме такий принцип в Україні і працює. Нагадаємо, 2 травня СБУ інформувала, що нардепу повідомили про підозру в незаконному збагаченні на понад 11 мільйонів гривень. Розслідування розпочали після оприлюднення журналістських розслідувань. У межах досудового розслідування встановлено, що у 2020-2021 нардеп набув у власність активи загальною вартістю 25 мільйонів гривень. 5 квартир у місті Києві, 3 земельні ділянки на Київщині, 2 нежитлові приміщення, а також автомобілі Tesla та Mercedes-Benz. У той час переважну частину набутого майна депутат передав на ім'я близьких родичів, зберігаючи за собою повне право розпорядження ним. Що цікаво, після викриття в мережі показали відео з залу Верховної Ради, на якому одіозний нардеп Тищенко ніби заспокоює свою колегу зі «Слуг народу» Андрія Клочка, коли той щось довго шепоче на вуху Тищенкові. Напевно, жалівся, що його лавочку прикривають. Зрештою, сподіваємося, що справу доведуть до кінця. Незаконне майно продадуть, а виручені кошти передадуть на військові потреби, адже під час війни збагачувати за рахунок держави та зловживати статусом – найвищий рівень цинізму. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.